Верховна Рада України 9-го скликання працює уже місяць. В українських ЗМІ цю роботу охрестили як турборежим. Чому така поспішність? Які закони вже ухвалені? Ми запитаємо у голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова. Вітаю вас, Дмитро Олександрович. Добрий день. Дякую за те, що погодилися на інтерв'ю. Вам дякую. Скажіть, звично вже працювати у турборежимі? Він себе виправдовує? Працювати, режим працювати себе виправдовує. Працювати швидко, ну ми звикли працювати швидко. Для когось це турборежим, для деяких, мабуть, вони роздумують, що це гіперрежим. Але мені здається, що Верховна Рада повинна працювати швидко. Тому що держава потребує реформ, держава потребує зміни, якщо ми залишимось на тій швидкості, яка була 28 років в цій державі, то ми цього нічого не змінимо. Важливо, щоб швидкість не впливала на якість. І ми прикладаємо максимум зусиль. Ніколи не буває так, щоб було все на 100%. Але до цього треба прагнути. А скажіть, комітети утримують цей турборежим? Тобто встигають? Важко, людям важко працювати. Я дуже вдячним, вдячний народним депутатам, які іноді і до ночі працюють. Це непроста робота, але вони теж розуміють всі ті виклики, які стоять, і розуміють, що ми повинні напрацювати і опрацювати всю ту кількість законопроєктів, які були першочерговими, визначені першочерговими, і фактично зараз додаються кожен день нові. Будемо працювати, для того і прийшли. Скажіть, для вас особисто цей турборежим як дається? Легко, важко? І чи маєте час, от як сьогодні, вийти на вулицю і от зі мною кілька хвилин прогулятися? Не можу сказати, що дуже важко, тому що ми пройшли виборчу кампанію, було важче. Навіть сім'я мене почала там трошки більше бачити, тому що іноді бувало так, що діти тижнями не бачили батька. А в принципі, звичний режим такий. Ми звикли багато працювати, тому я думаю, що це нормальна ситуація для і чиновників, і народних депутатів. Ну, колись хтось повинен почати працювати. Пане голово, одні з резонансних питань, які вже встигла ухвалити Верховна Рада України, це скасування депутатської недоторканності, це скорочення кількості депутатів до 300. Тобто це ще, така... Ще до 300, на жаль, ні. Перший крок зробили. Ми направили лише до Конституційного суду. Ми направили, щоб суд дав своє роз'яснення з цього питання. І я сподіваюся, що воно буде позитивним. І ми після цього протягом декількох місяців зможемо зробити таку зміну. Я думаю, що вона на часі, тому що я чомусь впевнений, що якщо буде 300 народних депутатів, то якість роботи Верховної Ради не зміниться в гіршу сторону, так точно. Це буде економія по бюджету, це буде і осучаснення, і відповідність до тієї кількості громадян, яка сьогодні є в державі. Я сподіваюся, що вона буде збільшуватись з часом, і таку задачу ставив президент. Але, тим не менш, я думаю, що на якість роботи Верховної Ради, що 300, що 450, точно гірше не буде. А з депутатською недоторканністю, так, дійсно, протягом багатьох років всі розповідали про те, що це не можна зробити. Це дуже важко, дуже багато перепон, дуже багато проблем. Ніхто не міг до кінця пояснити, чому. Але депутатську недоторканність не знімали. Ми зняли її за два засідання Верховної Ради України. За два. Ну, а вам не шкода, що ви не встигли скористатися цим привілеєм? Ні, дивіться, в мене ще поки що є така можливість, тому що депутатська недоторканність фактично зникне з 1 січня, але я не користуюсь, мені якось нормально і так. Я раніше без депутатської недоторканності жив і зараз непогано себе почуваю. Думаю, що народні депутати так само. Я не бачу якихось переслідувань, я не бачу якихось проблем як з представниками більшості, так і з представниками інших політичних сил, які представлені в парламенті. Тому думаю, що це зовсім не є проблема. Тут треба, мабуть, користуватися тим принципом «ти не воруй, а то посадять». І тоді все в тебе буде добре. Важливо, щоб чесно та ефективно працювали антикорупційні органи. Важливо, щоб ми нарешті змінили судову систему, і вона почала працювати на людей, а не на себе і на свої збагачення. І я впевнений, що це нам вдасться. І тоді не буде необхідності мати недоторканність ні у народних депутатів, ні у когось, будь-іншого.
Наскільки зараз важливо в такий час, як то назвати їх, перемін, змін, важливо перезавантажити чимало кількість органів влади, різні інституції? Я маю на увазі навіть те, що Верховна Рада України вже прийняла рішення по Центральній виборчій комісії. Це закон зміни до державної служби. Ще не прийняла теж. Ми чекаємо пропозиції від президента до Верховної Ради, які надійдуть щодо персонального складу Центральної виборчої комісії. Після цього вже Верховна Рада буде розглядати і приймати своє рішення. Але я вважаю, що це важливо і необхідно, щоб такі зміни відбувались. Так само, як і це трапилось і в адміністрації президента, зараз вже Офіс президента, і в Верховній Раді України, і в Кабінеті міністрів, ви бачите, дуже великі зміни. Так само, я впевнений, будуть зміни щодо апаратів і структур цих органів влади, тому що вони фактично не оновлювались протягом вже багатьох-багатьох років. А ми ж розуміємо, що любий механізм потребує змін, потребує модернізації, потребує нового обладнання, якщо так можна сказати. І ми теж це будемо робити в Верховній Раді так само. Наскільки тут вписується зараз провести економічні реформи, все-таки, щоб економіку теж перезапустити? Президент України Володимир Зеленський ставив питання і по бурштину, і по приватизації, і ринок землі. Наскільки і коли ці питання можуть бути вирішені, втілені у життя? Ринок землі, законопроект вже зайшов до Верховної Ради України, він буде розглядатись, тут не може бути великої швидкості. Тут будемо акуратно підходити до цього процесу. І президент про це говорив, і Кабінет міністрів розділяє цю позицію, і Верховна Рада України про те, що треба зробити так, щоб цей законопроект врахував інтереси і забезпечив захист інтересів всіх. Приватного власника, державного власника, національні інтереси, питання національної безпеки, захистив інтереси інвестора внутрішнього або, можливо, зовнішнього. Але ми говоримо виключно про добросовісного інвестора, який прийде розвивати та працювати, а не знищувати. Таке, на жаль, теж буває в нашій державі. По іншим законопроектам частину ми вже прийняли, частина сьогодні знаходиться на розгляді Верховної Ради. Це питання детінізації економіки, детінізації ринку. Це важливо, це одне з питань, яке стояло в порядку денному програми президента і програми партії «Слуга народу». Ми сьогодні це виконуємо. В економіці десь приблизно 45-50% економіки України вони знаходяться в тіні. Нам треба зробити так, щоб з'явилась змога вивести це з сірої або навіть з чорної зони. Тому ми це робимо поступово. На жаль, навіть тут не завжди так званий турборежим допомагає, але подивимось. Як Верховна Рада може допомогти у боротьбі з корупцією президента України, який називає, що це головна проблема нашої держави? Я казав про те, що в нас є дві війни. Перша війна – це на Сході, а друга війна – це війна всередині держави, війна з корупцією. І, на жаль, ми протягом багатьох років не виграємо в ній. А навіть зняття депутатської недоторканності – це питання боротьби з корупцією. І це, скажімо так, педаль газу. Тому що коли народні депутати будуть відчувати і розуміти, що все, що відбувається в державі, неефективні правоохоронні органи, погана боротьба з корупцією, залежні суди, вони так само будуть впливати і на них, то, повірте мені, вони більш якісно та швидко будуть вирішувати нагальні проблеми наших з вами громадян. Тому подивимось, це один аспект. Інший аспект, зараз в Раді знаходиться велика кількість законопроєктів, направлених на боротьбу з незаконним збагаченням, зміни в державній службі, щось ми вже прийняли. Багато інших питань, пов'язаних з реформою прокуратури, потім буде реформа судів. Зараз вже починає працювати Вищий антикорупційний суд, ефективно, я сподіваюся. Тому питань багато, і сьогодні виділити якісь окремі точки, мабуть, не вийде. Треба
по всьому фронту вирішувати їх. Тому і намагаємось працювати швидко. Як ви можете оцінити проект бюджету на наступний рік 2020, який уряд теж в терміновому порядку подавав до Верховної Ради? Я думаю, що дуже добре, що вони його вчасно подали до Верховної Ради, саме до 15 вересня. Далі я впевнений, що він буде опрацьовуватись і в комітетах, з участю міністрів, представників Кабінету міністрів України. А в ньому будуть зміни, я впевнений, і це нормальний процес. Але в сам проект бюджету закладені ті показники, які будуть впливати на розвиток держави та на існування держави протягом наступного року. Тому поки що важко говорити, тому що ефективним і кінцевим документом можна буде називати лише той, який буде пізніше винесено до залу Верховної Ради України. Але ми готові працювати плідно та ефективно і комплексно з нашими колегами з уряду держави. Ще таки скажіть, як ви взагалі оцінюєте співпрацю от фракції «Слуги народу» з іншими фракціями? І ви, голова, вважаєте, стали головою цієї Верховної Ради України? Ну, мабуть, чи став я головою Верховної Ради України, це все ж таки, на це питання все ж таки відповідь буду давати народні депутати України. Я намагаюсь співпрацювати зі всіма політичними силами, які конструктивно налаштовані і дійсно бажають змін в цій державі. А якщо ви подивитесь на результати голосувань, дуже часто результати переходять за 300, 320, 350, 340. Тому мені здається, що в нас досить непогана конструктивна співпраця із іншими політичними силами, за що я їм вдячний. Що іноді опозиція критикує, це нічого страшного, це потрібно. Це нормальний процес, коли тебе критикують. Навіть коли тебе критикують твої близькі, навіть коли в сім'ї тебе критикують, це теж нормально. Важливо, щоб ця критика була конструктивна та направлена на результат. А критика це важливо і корисно, тому що тоді ти чуєш іншу точку зору, і тебе це спонукає шукати нові шляхи вирішення проблем. І за це я теж, мабуть, вдячний. І ще в контексті вашого управління Верховною Радою України, як ви ставитесь до ідеї впровадження штрафів за кнопкодавство? І взагалі, як ви от бачите, змінити все-таки, щоб Верховна Рада мала довіру реально високу серед населення, був порядок в самій Раді? Дивіться, на жаль, був інцидент, коли і колеги з політичної партії «Слуга народу» вже потрапили до шот-ліста кнопкодавців. Я сподіваюся, що це залишиться, він більше збільшуватись не буде. Але це погано, коли є кнопкодавство, і ми говорили про це і під час виборчої кампанії, зараз про це говоримо. Треба з цим дуже суворо боротись. Перше, поки немає законодавства, яке б могло забрати мандат у народного депутата за такі події, ми пропонували і, в принципі, будемо використовувати таку систему штрафів. Сьогодні ще юридично вона не зафіксована. Однак, наші колеги, розуміючи, що вони зробили, м'яко кажучи, погану справу, вони самостійно сказали, ми заплатимо штраф. Штраф в розмірі місячної заробітної плати, яка піде. Ну, я не буду казати, куди вона піде, але краще, якщо вони самі про це скажуть. І вона фактично відповідає майже тому показнику, про який ми говорили під час виборчої кампанії. Ми говорили, що штраф повинен бути там 50-80 тисяч гривень. Її штраф буде близько 40 тисяч гривень. Але в подальшому треба зробити механізм, який не дозволить неперсональне голосування, наприклад, по відбитку пальця. І треба зафіксувати юридично цей аспект таким чином, що народний депутат буде переставати бути народним депутатом, якщо він не буде ходити на роботу, буде займатися кнопкодавством, буде порушувати закон. Це нормально. І на завершення вас тоді запитаю, чого очікувати від цього пленарного тижня? Чи вже є напрацьовані законопроекти? Законопроектів багато напрацьованих. Зараз апарат Верховної Ради досить так плідно займається цим процесом. Я впевнений, що будуть і питання, пов'язані з першим читанням, і питання, які були внесені президентом як невідкладні ще 29 серпня. Я сподіваюся, що ми все встигнемо розглянути на цьому тижні. Так само є питання
якщо я не помиляюсь, сьогодні ще чи надійшли, чи зараз надійде програма дій уряду, яку вони теж будуть представляти в Верховній Раді України. І я сподіваюся, що Верховна Рада України її затвердить. Я тоді дякую, бажаю вам успіхів. Дякую вам.